Чисто прям в рот кинув. Ще ж рибаки потроху сходяться, бачите, і зліва, і справа там накладку вже прийшли. Значить, знають, що буде кльов. Ух, класний звук. Та ні, вряд ли, он далеко пробує. Ух ти, йоме. Коля несе головну страву для коропа, да? Дивіться, а, клас. Просто у берега сидить, я в шокі. Я просто в шокі. Я не знаю, таке де не буває. Друзяки, всім привіт. Канал Багіра Фіш. Приїхали на риболовлю. Сьогодні буде вечірня, нічна і ранкова. Я не сам, з пацанами. Артем, Коля, Рома, навіть Нікітос прийшов, хто пам'ятає. Так, що у нас сьогодні по плану? Хочеться зловити сома. Він, до речі, тут є. Короб, лящ, карась, ну і так далі, зазвичай. Пацани, все, бачите, які серйозні апарати. Вже позамішалось, я тільки поприносив ось речі і теж буду розложуватися. Ну, добре, сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Буде цікаво, однозначно, щось зловимо. Я так думаю, що ми маємо щось зловити. Все, погнали. Коротше, самий перший, це Рома, воно закинув вже фідер. Так, що в тебе по прикору, чи розказуй? Це метод. Так, так. Він замішав. Ох, яка. Так, що у вас там по апаратурам? Це навігатор і паличка яка-то флагмановська. Орс, не знаю, яка 4000-ка з байтранером. Ну як думаєш, Рома, ми що сьогодні зловимо? Карася, так. Карася, так. Блін, ну а що ти сказав? Сома точно, так. І було б класно, а тепер жди. Все, бачите, крісло, новатор. Як крісло, класне? Так, класно. З ручками. Прикольно. Ну, а в мене ще й кіт не валявся. Я, коротше, ще не розлажу. Тут уже серйозна апаратура. Ну, диви. Артем уже запрягає водяного коня. Да, він вчора тут поработав. Це ти новий брав? Ні, ні, його зібрали, можна сказати, під заказ. І він вже пару раз проходив рестайлінг. А, да, перед цей? Да. Міняли там вже і GPS, і автопілот. Угу. Зараз побачимо, як він плаває. Я, до речі, теж кораблік брав. Може, сьогодні буде. Заплив. Ну, в тебе він без ехолота, так? Да? Без ехолота. Та з ехолотом. Він так-то вийшов, щось, типу, ну, учитывая, що собрали і поділили 16? Почти 17. А з ехолотом вийшло 30. Не, ну, понятно, да. Понятно. Ну, короче, зараз. Дивіться, які серйозні коти. Скільки в тебе вміщається тут в метру? Це, по-моєму, 7000-ка. Що, 0? А я помню, не жалуйся. 0,25 і 250 метрів. Ну, вона... Тут ж пуля, вона... Цей, не... Так, а що ти кричиш? Та він вже, давай мене запускати. Сюди, навіть. Ти... Як пішов? Зараз головне, що... Ти пішов не в туди сторону. Пройде рядку. Ха, пройшов. Все. Так, це ти, короче, туди аж кудись, да, наліво? Так, да. Ну, короче, я просто бачив, що він плюс-мінус там може скидуватися, mm-hmm. І там якраз міля. І, в принципі, не хочу туди затягувати карпа, а карп все-таки може плюнути. І там, вроді, типу, йде обратка, я понял. І не так жорстко буде носити поплавок. Ну, це ми зараз перевіримо. Понятно, работаем. Дивіться, як погнав. Ух, класний звук. Ну що ж, друзі, я вже трішечки порозлажувався. Ось свої там все. Коротше, у мене є опариш сьогодні, і кукуруза, і горох, і черві там є. От, сьогодні буде прикормочка, от, солоденька. І добавлю ще такий трикабейт смакушки. Соміки. Все, дивіться, це на сома замовляли оснастку. 150 гривень коштують. Очки які серйозні, зараз покажу вам все. Так. Ну все, знаєш, так, як завод. Грузики, звісно, по 60 грам, це маловато. Але, а тут отак от ще гачок, клас. Будемо пробувати, друзі. А, яка пахуча. Перший пакет пішов. І ось такий солоденький теж. Блін, оце взагалі така сладка. Клас. Це Коля несе головну страву для коропа, так? Да?
Догадались, що там? Зараз трішечки свиснем. Оп! Дивіться. О, клас. Ай, класно. Ну що ж, я все замішав. Класно, дивіться, з кукурузкою. Просто бомбічеська, я б сказав би. Ось ліпиться, клас. І запах. Ай, зараз би поїв би. Так, перший у мене буде 4,2 Force Active. Так, катушка буде Акума. Custom Black 5000. Ну що ж, гачочок ось такий, 10-й овнір, повідець сантиметрів 45-50, фідер гам, вон зазвичай, і ось така кормушечка, поки що пробую, скільки я брав, 70 грам, по-моєму, а ні, 80, попробуємо 80, вже така, бачите, підбита. Так от по класиці, рожевий і білий. Ой, прикормочка, я прям балдею однеї. Закину першу, нарешті. Та ні, вряд ли, я вам далеко пробую. Перша покльовка, друзі. Зараз подивимося. Ну що ж, перша риба вже є, розмочили. Оп, клас, ладошечний карась. Що, дуже поцакати, садок доставати? А, поняв, рибкою пахне. Да, якраз на такий вкус у нас самі результати не завжди будуть. Ну що ж, бачите, скільки дали води, це десь метра, півтора-два, я вже відійшов назад. Коротше, один зараз закину, це ж має фідер, другу закину флет, і третю це буде на сому. Якось так. Це сонце, он світе. Ні чорта не видно. Зараз я виговлюю свій кораблік. Чуєш, а я не бачу, вилітку ще там не помітили? Та ні. Але я так, ну що ж, друзі, другу закину ось такий флет, 70 грам. До речі, від профмонтаж. Ось, тут нацепив кукуруза і півтора попапа. Ну, така буде тємка. Зараз добиваю сюди корм. Все, бачите, положив. Зараз засипем трішечки кукурузки. Така лопаточка, до речі, зручна. Опа. Так, ну що ж, відвезли ми флетик. Ну що ж, поки третю приготував уже на сома, ми будемо, вже як сонце зайде, тоді будемо кидати. Це десь після восьмої. Поки флет закинутий, фідер, на фідер два рази перезакидав, не було покльовок. Опариш поки ще не хоче клювати. Ну, будемо чекати. Пробуємо черв'як, бо опариш взагалі мовчить просто. Можливо, ще не час, але поки не клює. Так, ну що, друзі, поки що взагалі нічого не клює, це щось, я не знаю. Ну, надіємося на те, що клювати почне після 9. Зараз жара, риба вийде потім гуляти. Або вже зранку. Ну що ж, зараз перезакидую до мене флет стево, поставив макушатник. Ось, бачите, макушатник, кукурузку. І зараз хай кораблік везе на точечку. Діло пішло, чи попливло, як правильно. У Артема є супер план. Поїхати на базар купити сома. Так, да, я можу. Вкусна риба, кстати. Ну що ж, друзі, коротше, сидимо. Поки що ні одної покльовки. Уже на сома позакидували. От, і нічого, чекаємо. Чекаємо. Ну риба у берега скидується. Не знаю, або це мальок, або ще щось. Хочемо розложити мангальчик. І щось приготувати, повечеряти. Думали, риба буде, але поки що нема. Так, Артем розливає цей. Та хвати, остав потім. Хай от зараз повинен напитатися, а потім будемо підпалювати. А, як пахне. Так правильно, вона ж чуть обгоріть. Дивіться, як гарно, а? Такий, ой, огонь. Так, да, воно ж зараз буде. О, сьогодні буде курятинка, да? Так, да, мілочка стигнеться. Все як треба. Так, ну що ж, друзяки, щось взагалі не хоче нічого клювати. Просто, зараз скільки вже там? Часов 10 є, да?
Без 20-11. Да. Без 20-11 ні одної покльовки не бачу. Ні одне. А не знаю, Ром, а ти витягнув, він теж клював чи ні? Карась. Кого? Карась. Ну да, з покльовкою. А, так, да, була покльовка. Так що з нас усіх тільки Рома бачив кльов. Зато комари не кусають, а це плюс. Зараз вже друга година ночі. Взагалі не бачили покльовки, нічого не клювало. Воду ганяли то вліво, то вправо. От, без результату. Зараз треба хоча б пару годин поспати і спробувати зранку. Друзяки, привіт! Ой, час пів на п'яту. Пацани вже встали. Зараз подивимося, щось клювало чи ні. Ну що ж, витягнув вудочки, коротше, взагалі нічого не скльовано. Ноль. В тебе, да, теж, Артем, нічого не було? Отак от, дивіться. Все на місці. Нічого. Якось так. Зараз спробую перезакидувати. Може щось буде на фідерок клювати. А самятники повиходили. Так, друзі, і покльовка на фідерок. Ну, покльовка була. Невже? Якось странненько. Ну що ж, бачили, перезакинув я фідер і закинув кармачок один. І на фідерок була покльовка, але не знаю, ну витягнув. На опариш на місці нічого не з'їдено. Може це кормушка? Так, але... Але дергало фідер нормально. Артем теж перекидає собі фідерком. Ого. Що ж, рибаки потроху сходяться, бачите, і зліва, і справа там накладку вже прийшли. Значить, знають, що буде кльов. От, і навпроти теж є. А в нас поки нічого не клює. Я вдругу перев'язав теж на фідер, і зараз буду пробувати кормити це і закармлювати точку. Ну все. Ух ти, красавчик. І це ти недалеко, да, Кирил? Вообще просто там. У мене теж на резинку прямо саме. Клас. Рома, хочеш іти? Коротше, Артем кинув недалеко. І буквально, ну він сидів, скільки тут, минут 15, і покльовка карась. А на що ти? На опариша? На опариш. Коротше, треба кидати ближче, я так поняв. Будемо пробувати. Так, пробуємо зараз близенько кидати, друзі. Мабуть, він тут. Ну, глибина тут, звісно, непогана. Дуже непогана. Прям такий різкий йде свальчик. У Артема знову покльовка. Зараз щось нормальне. Ну, брикаєш і да? Що, сошов? Блін, і хороший був. І хороший був. І опять під берегом, да? Да? На опариш? Опариш під берегом, 20 метрів. Це капець. То бідно. Це капець. Другий раз закинув і готовий, і теж є. Але не витягнув. Так, ну що ж, отака густерочка влетіла все-таки. Ну, покльовка була взагалі ледь-ледь. Думаю, зараз перезакину. І є. І це та, що ближче. Ну, перша є. Так, ну що ж, перезакинули. Одна вже є. Стає чуть-чуть цікавіше. Блін, з вечора це до утра перша риба. Хапуга Артем. Дубати. Так, я поки нічого не кажу, бо читати. Блін, ти так опускаєш низько, чуєш? Ух ти, йоме. Ну це вже карасик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, кабан, просто кабан. Опа. І під берегом, просто тупо під берегом. 5 метрів. Друзяки, оце да. Лапать. Кабан, да, кабан. Просто класно. Риба є, просто ми не вміємо. Дивіться, який. І засікся класно. Класний. Пишіть, яка вага. Класно. Короче, Артем у нас хапуга. Тупа хапуга. Він на один фідер, можна сказати. Всі покльовки на фідер один.
А, ні, підожди, макушатник. Макушатник, то там мелочь. Да, то така. А тут, да. І у, ну, майже у берега, він недалеко кидає. Короче, Рома закинув буквально теж все близько. І сразу у нього покльовка. Ви представляєте? Я не знаю. А щось хороше йде чи ні? Взагалі, як для кида, дебелий карасик должен бути. Да? Підходимо ближче. Сомик. Сомик! Йо-моё! Понимаешь? Надо отпускать, это маленький, но нас хочет. Класс, диви. Ну я тебя вітаю. Капец, він просто у берега сидить, я в шокі. Я просто в шокі. Я не знаю, таке де не буває. Так, бачите, поміряли. Сомик, скільки ти казав? 60 сантиметрів, треба відпускати, тому що норма 80. Ой-ой-ой. Ти пішов, диви. Торпеда. Клас. Ну що ж, друзяки, закинув трішечки лівіше, де Артем, і зразу буквально покльовка. Ну, карась, звісно, не великий, але факт той, що є. Так, да, це покльовочка. Так, да, друзі, бачите, зліва тупо клює. Тупо клює. Ще один. Такий же самий карасик. Ну що ж, бачите, теорія працює. Лівіше, там або якісь водорості, або, от я не знаю, якийсь рельєф, і там рибка є. Ті вже дві покльовки тут були. Так, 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 тут покльовочка. Опять. Якась мегалодонська. Да? Ага, тетя плотвичка прийшла. Така ладошечна, бачите. Опа! Це вона теж тетя плотва зайшла. Нічого. Обхитрила. Да. Дивіться, як воду дали прям різко. Дуже-дуже різко. О, це вже? Слушай, козлик, да? Козлик, да. О, непогано. Влада. Якщо якась покльовочка була і обірвала весь повідець, ну не знаю, або перетер на бровки, або щось таке клюнуло. І, до речі, на червячка. Артем тільки що півбочки кукурузи завіз собі на точку корабліком. Надо було вчора так робити, Артем, вчора. Друзі, дивіться, ось бачите, хто може різати. Оце отаке клюнуло. От. Оце воно може перерізати легко. Друзі, мілі карасі. А де ж мої самі? Не з маленькі карасі, це і більше плаває. Угу. Щось реально зараз стало гірше клювати. І воду, бачите, скільки дали, ми вже в водіці не летять. Прикормка плаває. Ой. Карасямбік. Карасямбік. О, пішла жара. Так, хто же козлик прийшов, бачите? На опари ж знову. О, де ще один козлик. Походу ляш підійшов. Дивіться, ось так виглядає кораблік після рибалки. Скільки кукурузи пооставало. Пульт, звісно, серйозний. Чисто прям в рот кинув. Закинув туди лівіше і сходу була покльовка. Карасний, так? Да? Борезвий такий. Мелкий. Це малий віт. Щось є, вроді би. Вайгіль. Ну, невеличка. Карасик.
Друзі, по рибалки сьогодні, мабуть, помилка була в тому, що ми всі кидали далеко. От, і закармлювали далеко. А риба реально була майже у берега, тут метрів 15-20. От, аби ми зразу починали з цієї точки, я думаю, результат був би інший. Ну ось так. Дякую за перегляд. Чекайте нового відео. Ну, нарешті був сом. Клас. Пока-пока.